Про допомогу просять батьки трирічного Ярослава Чижевського. У хлопчика пухлини у кістковому мозку. Сьогодні в нього почався третій курс хіміотерапії. Попереду життєво необхідна трансплантація за кордоном. Щоб назбирати потрібну на операцію суму, у батьків єдина надія – ми з вами. Останнім часом тато Ярославчика обіймає дуже рідко. До відділення інтенсивної хіміотерапії його не впускають. Там з дитиною тільки мама. А через невтішні аналізи лікарі забороняли малюкові навіть з палати виходити. Де папа? Там нету папи, тут нету папи. 3 місяці назад бачив, в другому відділенні ми були. А так я його теж тільки в окошко або вайбер, ватсап. А які мультики ти любиш? Смішарики. Смішарики. Трирічний Ярослав постійно щось щебече. Мама каже, її довгоочікуваний синочок говорити почав у лікарні. Тут діти дуже швидко дорослішають. Може, йому ще легко справлятися в лікарні, в зв'язку з тим, що ми лежали 2 тижні до цього в лікарні. Лежали з отітом, там ми більше робили, ніж тут, там постійно уколи були. То тут как бы нічого не колять, то поставлен катетер підключичний і все капається через катетер. Півроку тому Ярослав захворів на отит. Лікування не дало бажаних результатів. Потім численні аналізи і врешті діагноз, як грім серед ясного неба. Гостра мієлоїдна лейкемія – пухлини у кістковому мозку. У нього залишилося проведення 2 блоків цитостатичної терапії. І далі в об'ємі лікування він має отримати трансплантацію від ашлеадентичного неродственного донора. К сожалению, такой тип трансплантации не проводится в нашей стране. У них времени очень мало. Зробити операцію погодилися у Веронській клініці в Італії. На попереднє обстеження батьки вже витратили 5 тисяч євро. Необхідно ще 120 тисяч євро. Усі, хто міг, з рідних вже поділилися своїми заощадженнями. Але необхідної суми назбирати не вдалося. Тому остання надія на допомогу небайдужих. Навіть подумати, ну, реально не розумієш, де таку суму можна заработать, взять. Папа, у нас меньше 3 місяців осталось, да, зайка? Можно его не еще оттатить? Сейчас, сейчас пойдем. В середине октября мы уже должны как бы лежать в клініки італіанської, ну, щоб не було рецидиву. До хвороби хлопчик дуже хотів у садочок. Збирався потрапити в групу разом зі своїми друзями, з якими грався на майданчику біля дому. Але тепер ледве згадує імена одноліток. Єдина розрада на лікарняному ліжку – мультики і відеозв'язок з татом щовечора. Анна Демиденко, Іван Єрмаков, новини телеканал «Інтер». Якщо ви можете допомогти батькам Ярослава назбирати 120 тисяч євро на операцію, реквізити їхнього банківського рахунку ви бачите зараз на екрані. Також усю інформацію можна знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо».